Прогноз погоди на понеділок 9 жовтня. Схід сонця 7 година. Захід 18 година 17 хвилин. Місяць у близнюках 20 місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури – мінус 1,7. В Миколаєві був зафіксований у 1949 році, а найвищий – плюс 24,8 – у 1994 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 9 жовтня 2017 року у Миколаєві та області утримається мінлива хмарність з проясненням. Вночі – дрібний дощ, вдень без опадів. Вітер західний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 760 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 50%. В Миколаєві нічна температура плюс 11 градусів, а в день плюс 15 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується плюс 7, плюс 10 градусів, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 13, плюс 15 градусів.